Імпічмент у законі. Революційне рішення чи шантаж нового президента? За що насправді проголосували депутати? Зміна крісел як плата за вбивство. Чому так зване покарання за смерть хлопчика радше нагадує окозамилювання? Потрясти товстосумів. Кого налякав законопроект про незаконні активи? І скільки мільярдів він може принести у бюджет у разі ухвалення? Машини, які знають нас краще за друзів та родичів. Користь чи загроза? Що принесе людству ера штучного інтелекту? Доброго вечора. В ефірі «Подробиці тижня», як завжди, з Олексієм Ліхманом. Щодня з'являються дедалі більш ганебні новини щодо вбивства поліцейськими 5-річного хлопчика Кирила Тлявова. От усе у цій справі просто обурює з перших хвилин. Від того, як намагалися приховати деталі злочину, до того, що цей злочин, якщо відверто, став можливим лише через безкарність, яку виховує наша державна система в усіх, хто отримав хоча б якусь владу. З цієї теми ми почнемо сьогодні програму. Наш Ігор Левинок про провину системи далі. На подвір'ї, де мешкав 5-річний Кирило, не проштовхнутися. Попрощатися з малюком прийшли сотні переяславців. Сльози та скорбота. Люди пошепки говорять про реформу поліції і про те, чи покарають винних. Швидку викликають родичам хлопчика. Бабусю приводять до тями у машині. Батьків тримають попід руки. Труну до цвинтаря несуть на руках. Процесія розтяглася майже на кілометр. З букетом троянд в останню путь Кирила проводжає одна людина в поліцейській формі. Заступниця начальника управління поліції Київщини Майя Бреславська. Ніхто не повноважував. З батьками я спілкуюсь. Відтоді, як виникла ця ситуація, і вони мене запросили бути. Остання панахида і проповідь священника. Панотець не стримує сліз. Тому що то є велике горе. Я не знаю, ну кожен тут з вас, хто стоїть, в тому числі і я, це не так просто тут стояти навіть. Кирило Тлявов загинув від кульового поранення в голову. В убивстві дитини підозрюють двох поліцейських, які заради розваги п'яні гатили з вогнепальної зброї по пляшках. Стрільці розважалися на терасі ось цього будинка. Тут мешкав один з поліцейських. Компанія десь метрів за 40 від себе, на тому горбочку розставила пляшки. Почали стріляти, але якщо подивитися на траєкторію, кулі летіли у бік житлових будинків. Одна з них і поцілила в голову 5-річного малюка. Кирилко та ще кілька дітей бавилися на цій вулиці. Аж раптом хлопчик упав, і з голови потекла кров. Діти гралися отут на дорозі, а вони ж поставили отут стекляні бутилки. І вони стрельнули і в банку, і воно одрикошетило прямо оце отуда. І прямо дитині голову. Ну так, я саме курив, і це, я його понесли на руках, у крові голова накрита, чи полотенцем була, чи... У лікарні спочатку подумали, що хлопчик травмувався при падінні. Встановити справжню причину поранення тутешні медики не змогли. Начебто забракло устаткування. Через 5 годин кулю в голові виявили столичні лікарі. Викликали правоохоронців. У нас вилучені, напевно, певні гільзи. Попередньо ми встановили, що можливо 5,6 калібр. Мисливська нарізна вогнепальна зброя. Але може бути спортивна зброя. Основна версія – стріляли з дрібнокаліберної гвинтівки. Вбивча сила – 800 метрів. Двох поліцейських затримали. Докази збирають детективи Державного бюро розслідувань. Того дня чоловіки святкували випускний своїх дітей. Були алкоголь і розваги. Після того, як були свідомим, виконали свою стрільбу по бутилках, поїхали далі святкувати. Ми їх затримали вже по в центрі. Дітям ви хотіли сказати. Усе сталося 31 травня, а 3 червня маленький Кирило помер. Цей злочин здійняв хвилю протестів по всій країні. У Переяславі-Хмельницькому активісти закидали поліцейських фаєрами та шумовими гранатами. Люди вимагають справедливо покарати винних. І завдяки зібраним всім цим
доказам вдалося пред'явити підозри і осіб суд прийняв рішення арештувати на 60 діб без застави. На лаві підсудних старший сержант поліції і колишній співробітник ДАІ Володимир Петровець. Поряд колишній беркутівець лейтенант Іван Приходько. Хто стріляв, не зізнаються. Взяти біоматеріали, кров та перевірити пальці на порох не дають. Ба більше, зброя, з якою вбили дитину, досі не знайдена. Дуже складно буде встановити істину, коли дві особи заперечують кожен, що це він робив. Але якщо немає самої зброї, то фактично це шлях до того, що не можна буде довести провину. Окрім основного розслідування, проводиться ще одне розслідування кримінального провадження щодо того, що, можливо, були факти з боку медичного персоналу або з боку поліцейських. Дії, які були направлені за те, щоб приховати цей злочин. Резонансний злочин призвів до відставок начальників районної та обласної поліції. Та у провалі реформи переяславці звинувачують ще й попереднього керівника. Тут бардак розводив Петренко. А в чому бардак? Олег Петренко. Да в усьому, в любому. Ми знайшли Олега Петренка. Нині він керує поліцією містечку Ірпінь під Києвом. Проходила атестація. Атестація проходила... Проходила в Київ, вона не проходила в Перехмельницькому відділу поліції. Я ніяких, скажімо, характеристик особових на них не підписував, тому що не мав права, бо я заступник був. А в 16-му році, уже у листопаді місяці 16-го року, мене призначили начальником поліції. А Петровця коли взяли на роботу? Я його не знаю, я ж вам так що сказав. А Приходька? Я прийшов, Приходько працював. З'ясувалося, що один із підозрюваних недолюстрований. У 2016-му Володимира Петровця звільнили, бо не зміг пройти атестацію. Втім, за два роки в новій поліції його поновив суд. Суддя окружного адміністративного суду пан Костенко поновив його на роботі, оскільки він вважав, що факту некомпетентності цього поліцейського є недостатньо для того, щоб сказати, що він відповідає займаній посаді. Поновив на посаді і ще й змусив виплатити 82 тисячі гривень за вимушений прогул. Роман Маселко, член громадської ради доброчесності, каже, суддя Київського окружного адмінсуду Дмитро Костенко ще й сам має плями на репутації. Виявляється, в 17-му році цей суддя збив неповнолітню дівчинку, школярку. І потім виявилося, що покарання за це ДТП поніс батько тої школярки. Поговорити із суддею на цю тему непросто. Навіть до приміщення суду нашу групу охорона не пускає. Суддя працює по помічниці, допомагає йому. Я не можу вас пропустити. Ні на якій підставі. Це ви отримали таку вказівку? Я не можу вам відповісти на такі запитання. Утім, нам допоміг випадок. Працівники суду самі починають вибігати з приміщення. А куди ви всі виходите, можете пояснити? Відомо, як розмінування самінування. Гуртом з усіма поспіхом евакуюється і суддя Костенко. Розмовляти на скандальні теми не налаштований. Ну, там постраждала дитина, і ви були фігурантом цього ДТП. Я поки що відмовляюсь давати коментарі з цього приводу. З цього та іншого приводу. Утім, за кілька хвилин погоджується на розмову. Лише на тему поновленого поліції Петровця. Це ж не поодиноке рішення. Таких рішень було багато. Оцих підстав, передбачених законом, здається, стаття 57 закону України про національну поліцію, воно їх не було. Ну там же ж вирішилось особа... питання невідповідності там. Ну да, особі, невідповідності. Так. Ви ж називали це як один з критеріїв. Один, здається, з критеріїв. Але треба ще раз звернутися до висновку Верховного суду України і Вищого адміністративного суду почитати. Тому що цей критерій він не один. Отже, двох поліцейських нині судять за умисне вбивство дитини. Хоча досвідчений адвокат легко оскаржить таку кваліфікацію та ще й у купі з браком речових доказів. Але вище керівництво держави обіцяє – винних покарають. А поновлених судами поліцейських перевірять на відповідність. Тим часом звільнений через злочин керівник поліції Київщини Дмитро Ценов уже на новій посаді. Він очолив поліцію на Донбасі в зоні операції об'єднаних сил. Ігор Левинок, Василь Миновщиков, Геннадій Анікієнко, Максим Чеблін. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».
Наскільки прогнила наша правоохоронна система, видно і по іншій ганебній справі. З'явилися перші вироки у справі про вбивство Катерини Гандзюк. Нагадаю, херсонську активістку ще влітку минулого року облили сірчаною кислотою. Після 4 місяців боротьби за життя Катя померла в лікарні. І хоча цей злочин явно замовний, поки покарані тільки виконавці. Причому і ці перші вироки розчаровують. Тему продовжить Галина Якушко. Майже рік після злочину, рік недолугого розслідування. Чому ми маємо терпіти, поки найактивніших з нас вбивають та калічать? Коли що зроблено, то вже зроблено. Рік протестів та обурень. Та чи вдалося домогтися справедливості у справі Катерини Гандзюк? Хто замовив Катю Гандзюк? 31 липня 2018-го, 8:30 ранку, чиновниця Херсонської міськради та відома активістка Катерина Гандзюк виходить зі свого будинку. Раптово з кущів вибігає молодик. У руках тримає банку з невідомою речовиною і обливає жінку з голови до ніг. Катерину терміново везуть у лікарню, у неї опіки 30% тіла. Як потім з'ясують правоохоронці, у банці була сірчана кислота. Коли я одужую, ми знову полетимо з тобою в Рим, удвох. Добре, тату? Обіцяю, Катю, тільки одужуй швидше. Каті зробили 11 операцій за 4 місяці. Вона пройшла дуже тривалий і дуже болісний період лікування. Однак змучений організм не витримав, у неї відірвався тромб. Померла дівчина 4 листопада в лікарні. Залишились лише теплі спогади та сотні фото, як і ось це. Чомусь тепер моє найулюбленіше. Спочатку поліція кваліфікувала злочин як хуліганство. Під тиском активістів статтю змінили на вбивство. Потім перекваліфікувала на заподіяння тяжких тілесних. Напад на Катерину влаштували 5 чоловіків за $5000. Сергій Торбін координував злочин. Микита Грабчук був безпосереднім виконавцем. Володимир Васянович, В'ячеслав Вишневський та Віктор Горбунов – співучасниками. Мало бути по-іншому. По якому? Як мало бути? Ми повинні були кручити супертистку, повинні були кручити корупціонерку. Людину, через яку йшли потоки грошей, з якими ні міліція, ні СБУ, ніхто не міг справитися. Та головне питання без відповіді досі. Хто замовив Катю Гандзюк? Друзі Катерини та активісти певні, до вбивства причетне керівництво Херсонської області. Офіційно в організації нападу висунули підозру Олексію Левіну. Він на волі, в бігах. Посередником між виконавцями та замовником називали помічника депутата Миколи Паламарчука Ігоря Павловського. Його навіть під варту взяли, але потім відпустили. І тепер замість організації вбивства йому закидають приховування злочину. В організації нападу звинувачують голову Херсонської облради Владислава Мангера. Я задоволений тим, що суд прийняв правильне і чесне рішення по відношенню до цієї справи. Думаю, в подальшому, що тільки на чесний і чесне розслідування цієї справи. При цьому він зараз не в СІЗО, а на волі. Спокійно ходить на роботу і навіть думає, чи не балотуватися в парламент. А цього тижня Покровський суд Дніпропетровської області оголосив вироки виконавцям. 6, 4 та 3 роки ув'язнення. Соромно за державу. Спектакль. Саме так назвав судове засідання батько Катерини Віктор Гандзюк. На слухання він не пішов, бо розумів, яким буде покарання. Чи достатні терміни покарання? Ні, недостатні. Та і навряд чи в такій справі можуть бути достатні терміни покарання. Загалом засідання минуло тихо. Суддя монотонно зачитала вироки. Прокурори зітхнули з полегшенням. Бо ж резонансний злочин розкрито. Я точно знаю, що я виглядаю зараз набагато краще, ніж виглядають в Україні справедливість і правосуддя. Тому що їх сьогодні не лікує ніхто. Галина Якушко, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Якщо проєкт від Зеленського, то одразу у смітник. Здається, депутати тепер керуються саме таким принципом. Не хочуть брати в роботу навіть формальні рішення про відставку міністрів за квотою президента. А за що все ж таки готові голосувати? Ксенія Барвіненко провела ревізію настроїв у Верховній Раді. Давайте подивимось. Як разом співіснувати та владу ділити? І хто в політичній сім'ї головний? Між парламентом і президентом точиться холодна війна. Депутати вправно відбивають усі законотворчі подачі з Банкової. Ми сьогодні спостерігаємо такий клінч, таке протистояння між більшістю парламенту і новообраним президентом.
більшість парламенту, яка не хоче сьогодні дострокових виборів. І вони починають вишуковувати різні юридичні підстави для того, щоб говорити, що законопроекти президента неякісні, юридично недолугі. Зеленський цього тижня, як і обіцяв, подав свій законопроект про імпічмент. Та нардепи його навіть до порядку денного не внесли. За процедурою є 2 тижні до внесення до нього альтернативних. Потім його треба включити в порядок денний. Потім комітет має зібратися його розглянути. Потім прийняти в першому читанні. Потім правки. Потім лише голосування в цілому. Зрозуміло, що до позачергових парламентських виборів прийняти його було неможливо. Натомість ухвалили документ, в якому вже прописана процедура імпічменту. Законопроект цього тижня – розширення повноважень тимчасових слідчих комісій. Чому настільки важливо прийняття закону про тимчасові слідчі комісії? Це є первинна контрольна функція парламенту. Парламент не може якісно виконувати свої функції в інтересах людей, якщо він не в стані контролювати владу. Кожен міністр, кожен чиновник, кожен крупний бізнесмен, президент у тому числі – має бути зобов'язаним, це не має бути його приходь, прийти чи не прийти до парламенту в тому випадку, якщо є якесь важливе суспільне питання. Та на старті не всі фракції були впевнені, що встигнуть розглянути документ. Д'явол завжди ховається в деталях, як відомо. На мій погляд, є політичні сили, в тому числі в залі в парламенті, які не зацікавлені в прийнятті цього закону. 800 поправок, 3 дні на розгляд і менш ніж година на обговорення. І законопроект про ТСК стає законом. 279 – за. Закон прийнятий. А це означає, що парламент тепер матиме важелі для початку процедури імпічменту президента. З самого початку це була наша позиція, щоб відкрити шлях до імпічменту і взагалі надати право ТСК бути дієвим органом, тому що сьогодні це чисто піар-майданчик. А він повинен працювати, він повинен виконувати свої завдання, які йому доручено. І цей закон відкриває шлях до цього сценарію. Щоправда, висловити недовіру президенту буде дуже складно. А саме, депутатська більшість має ініціювати розслідування проти президента. Потім створюють ТСК, яка повинна дати висновки, що глава держави все-таки скоїв злочин. Після чого своє слово мають сказати Верховний і Конституційний суди. А потім імпічмент повинні підтримати 338 депутатів. Цю цифру треба зменшити, ну, для того, щоб ця процедура була реальною, ну, хоча б до 275. Та не імпічментом єдиним ухвалений закон значно розширює повноваження тимчасових слідчих комісій. До них тепер можна залучати спецпрокурорів, а висновки ТСК матимуть юридичну силу. Тимчасові слідчі комісії – це інструмент Верховної Ради для контролю державних органів і багатьох інших речей. Справа Свинарчуків могла би бути під реальним контролем, якщо б ТСК існувало. Справи мародерів, справи корупції, військових злочинів або Іловайську, або схеми, яка пограбувала всю країну «Роттердам плюс», могли би бути під контролем, якщо б був такий інститут, як тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Тепер вони з'являться. Але тепер м'яч на президент полі, і Володимир Зеленський подумає, чи підписувати ухвалений документ. Спочатку в АП перевірять, чи відповідає він їхнім очікуванням. Тим часом депутати, крім президентського законопроекту про імпічмент, цього тижня майстерно ігнорували й інші його ініціативи. І документ про незаконне збагачення, і кадрові сподівання. Обранці відмовилися звільняти очільника МЗС, міністра оборони та голову СБУ. 78 за, відхилена. Це тому, що в залі зараз немає взагалі депутатів. На жаль, криза Верховної Ради тягнеться і далі. І ми бачимо зараз, що відбувається. Та все ж Зеленський готує ще одне подання на звільнення – генпрокурора. А депутати чекають, що президент подасть ще й нові кандидатури на заміну. Зеленський відповідає за життя і здоров'я українців, відповідає за те, щоб керованість була спецслужбами, Міністерством оборони, Міністерством закордонних справ. І реалізовуючи своє конституційне право на звільнення керівників цих відомств, він повинен одночасно подати кандидатури для призначення на ці посади. Суспільство врешті має право знати, хто при Зеленському буде очолювати Міністерство оборони, Міністерство закордонних справ, Службу безпеки, інші силові відомства. Тим паче на черзі в парламенті довгоочікувані зміни до Виборчого кодексу, відкриті списки та скасування мажоритарки. До законопроекту понад 4 тисячі поправок, а часу – 3 тижні.
Якщо було б бажання, то все можна зробити. Для цього просто потрібне бажання. Якщо таке бажання буде, ну, це буде чудово. Україна отримає нове виборче законодавство. Єдина велика, скажімо так, проблема – це те, що це вже буде стосуватися лише Верховної Ради 10-го скликання. Тобто ту, яку ми будемо обирати на дочасних виборах, 9-го скликання, на превеликий жаль, будемо обирати за старою системою. Та чи підтримують нардепи виборчий кодекс, чи його безкінечний розгляд буде просто зручною ширмою, якою прикриватимуть свою відсутність у залі? Ймовірно, все залежатиме від того, коли ж будуть вибори. А відповідь на це питання має дати Конституційний суд уже наступного тижня. Ксенія Барвіненко, Катерина Лисенко, Володимир Самченко, Максим Чеблін, Геннадій Анікієнко, Вадим Свірідонов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». А вже у вівторок Конституційний суд розпочне розгляд головної політичної справи цього літа щодо конституційності указу президента про розпуск Верховної Ради. Причому в команді Зеленського не виключають, що рішення суду може бути не на користь президента. Принаймні, представник глави держави в парламенті Руслан Стефанчук заявив, що юристи готуються до захисту позиції президента в суді, а також шукають варіанти на випадок, якщо указ все ж таки скасують. Почнімо саме з цієї теми розмову з нашими гостями. Альона Шкрум, народний депутат від «Батьківщини», і Тарас Загородній, політичний експерт, сьогодні завітали до мене в студію. Дякую вам, що знайшли час. Альона, що кажуть у стінах самого парламенту? Який там дух ходить? Розпуску парламенту чи навпаки, що ви доживете до осені? Ну, в стінах парламенту поганий дух ходить, в принципі. Я так розумію, що цей склад парламенту і ця неіснуюча коаліція БПП «Народний фронт» буде робити все, щоб вибори не відбулися зараз, не призначати при цьому жодних конституційних призначень від президента, не звільняти жодну людину, яка була призначена колишнім уже екс-президентом Порошенко, і до кінця, от знаєте, так схватитися за стільці, триматися. Альона, ну це ви говорите про сподівання, да. Це зрозуміло, да. Що більшість не хоче, тому що знають, що їх викинуть. Ну і «Народний фронт» подав вже це подання, зрозуміло. Насправді. Шушукаються про що? Ну, на моє відчуття, у мене немає сьогодні довіри до Конституційного суду, і я думаю, що шукають голоси і, можливо, знайдуть на те, щоб визнати неконституційним указ. Шукають методи впливу на суддів Конституційного суду. Шукають методи впливу, на моє таке суб'єктивне відчуття. Тарасе, а що ви скажете поза стінами парламенту? Ви добре обізнаний у нас експерт, знаєте багато більше, ніж навіть іноді говорите. Про що говорять? Буде розпуск чи не буде? Ну, за моєю оцінкою, 60-40, що буде скасований указ, ну, тобто відсотків, тому що, в принципі, права опозиція того ж «Народного фронту», який подав, вже говорить до Конституційного суду список з коаліціантів, причому посилаючись на рішення того самого Конституційного суду від 2010 року, що допускається індивідуальне членство в коаліції окремих депутатів. І таким чином вони доводять, що коаліція існувала. Тобто у них конкретно є підписи. Я взагалі дивився той позов. Він достатньо грамотно складений, я хочу сказати. Тому не виключено, що він буде взяти до уваги, тому що, в принципі, сам Конституційний суд це в 2010 році визнавав. Тарасе, хоча раніше, він не визнавав цього. А як ви вважаєте, рішення Конституційного суду, воно буде більше базуватися на нормах права? Чи все ж таки на лояльності до певних груп впливу окремих суддів Конституційного суду? Ну, знаєте, у нас багато чого все ж таки політика правових рішень. Я думаю, що це буде політика правове рішення з багатьох причин. Я не виключаю, що самому Зеленському цікаво було провести вибори восени. Чому? Тому що влітку все ж таки буде нижча явка, а молодь точно не буде сидіти, яка десь 20% електорату, вона не буде сидіти в країні. Вона буде десь відпочивати і так далі. А так він, в принципі, нічого не втрачає. Він буде вже продовжувати розказувати. Втрачає він у разі виборів восени одне – співпрацю з нинішнім парламентом. Тобто співпраці, мені здається, як немає зараз, так і не буде і до осені. Ну от зараз не можуть навіть звільнити міністрів, да, за квотою президента. Такої співпраці не буде і до осені, як ви вважаєте? Знову ж таки, на моє відчуття, так. Тому що депутати, ви правильно абсолютно сказали, відмовилися звільняти навіть тих абсолютно неефективних міністрів, голову СБУ, міністра оборони. Хоча це конституційні обов'язки президента і повноваження президента подати нових людей так на ці посади. Так буде і далі оця дуля в мені кишені здається, Зеленському, що вона буде до мені осені? Мені здається, що да. От коаліція неіснуюча вже зараз зайняла абсолютно деструктивну позицію. Вони намагаються зберігти стару систему, законсервувати цю стару систему якомога далі, залишити Гройсмана, залишити своїх міністрів і триматися якомога далі. У мене таке відчуття. А це може спрацювати проти Зеленського?
Зеленського, якщо вибори відбудуться восени? Багато хто з експертів говорить, що до осені його рейтинг, його партії «Слуга народу» може підтанути. Я не вірю. Ну, може, корекція може бути десь на 5%, але це не критично для нього буде. Якщо у нього зараз за останніми рейтингами приблизно 48%, то 5% до 40, ну, до 40, умовно кажучи, це буде для нього не критично. Але він може все рівно зайняти позицію, що старі обличчя, стара система опирається. Це, в принципі, його електорату подобається. Я вважаю, що у Зеленського точно є ще півроку до його рейтингу, який буде достатньо стійкий, тому що всі очікують, ну ось-ось давай. І, в принципі, народу подобається, як він себе поводить, і в даному випадку все рівно м'яч на його боці буде. Але подивимось, що буде. Ну, подивимось. Добре, давайте закінчимо з передбаченнями на події наступного тижня. Давайте про події цього тижня. Закон про тимчасові слідчі комісії. Альона, чи погоджуєтесь ви з тими, ухвалені цього тижня, чи погоджуєтесь ви з тими політиками, експертами, які говорять, що зараз от почнеться нова політична просто ера в Україні, коли парламент зможе проводити ефективні і, головно, дієві розслідування? Ви знаєте, я думаю, що цей закон – це єдиний позитив останніх часів роботи Верховної Ради, можливо, навіть останнього року, такий глобальний закон, який дійсно змінить або може змінити правила гри. Чому? Тому що депутати із коаліції, в тому числі, так злякалися президентства Зеленського і його посилення, що навіть прийняли той закон, який не могли прийняти 27 років, який дає можливість запустити і імпічмент президента, а неважливо, це президент Зеленський чи колишній президент Порошенко, чи майбутні президенти, це має бути в країні, якщо ми демократична країна, така процедура має бути. І процедуру спеціальних слідчих комісій, які дають можливості розслідувати злочини, викликати свідків, раніше ми не могли цього робити, я про це дуже багато в цій студії казала, викликати на допит людей, проводити навіть спеціальних прокурорів, як це робиться в США і всіх країнах світу. Тому це, звичайно, корисно. Плюс «Батьківщина» запропонувала цей законопроект 4 роки назад. На сьогодні майже всі наші правки були прийняті. У мене є сподівання на цей закон. І я повторюся, це один з небагатьох законів, який дійсно нам дав вікно можливостей. На жаль, всі інші економічні питання, яких очікують люди, врегулювання там тарифних питань, пенсій, зарплат, от нічого не відбулося. Чекають від вас іншого вікна можливостей, це зміни закону виборчого кодексу. Що з ним буде? 226 голосів, яке вважаєте? На моє відчуття, ні. Тому що в найближчий час ні. В найближчий час ні. Рада на сьогодні знаходиться, знаєте, під седативними препаратами. Скажімо так, от вчора внесли виборчий кодекс, 4000 з чимось поправок, і кожна поправка буде розглядатися. Тобто це спеціально тормозити роботу, щоб не призначати нових людей від президента, щоб не звільняти старих, щоб консервувати систему, і до Зрозуміло. Липня роботи не буде. Давайте перервемось буквально на одну хвильку. У нас остання новина, от щойно мені повідомили, що Володимир Зеленський сьогодні підсумував оці останні тижні роботи Верховної Ради чинного скликання. Бачите, як влучно з'явилася новина у нашій редакції, прямо до нашої розмови. Президент сказав, що депутати тільки підтвердили рішення про розпуск парламенту було справедливим. Ну, давайте послухаємо, потім прокоментуємо коротко. Прошу. Після розпуску парламенту в мене були думки. Раптом я помилився. Може, я даремно їх розпустив. Може, депутати готові працювати, приймати важливі рішення. Що зробили депутати за ці дні? Залишили мажоритарку. Залишили недоторканність. Залишили старих міністрів. Залишили старих силовиків на посадах. Залишили можливість не відповідати за незаконне збагачення. Як багато вони залишили наступним поколінням, своїм дітям і онукам. Дякую. Дякую, що своєю плідною працею доводити усій країні рішення про розпуск Ради було правильним. Дякую, що перед парламентськими виборами не вводите народ в оману, не намагаєтесь сподобатись виборцям, а залишайтесь собою. Продовжуєте прогулювати і кнопкодавити. Доводите усі ті гарячі слова, які вам адресують громадяни. Вони всі заслужені. Рівень вашої підтримки був 4%. Але дякую, що не зупиняєтесь і продовжуєте пробивати дно. Люди все бачать і все розуміють. 21 липня вони все це оцінять. Пане Тарасе, ну от ми побачили відеозвернення президента Зеленського. Вам не здається, що, в принципі, вся ця ситуація грає йому на руку, Слузі народу?
Після такої деструктивної поведінки парламенту, в принципі, після подібних звернень, враховуючи рівень підтримки зараз президента Зеленського в народі, мені здається, що нічого він електоральне не втратить, навіть і до зими, якщо ті вибори будуть взимку. Ну, ні, я ж не говорю, що він сильно втратить, але тут, знаєте, тут теж хитрувата позиція, тому що, наприклад, закон про незаконне збагачення, який подавався від президента, ну, він порушував всі норми цивільного права, які тільки можливі, які де-факто дозволяв проводити конфіскацію майна без рішення суду, тобто за рішенням НАБУ. Тобто ніхто за це голосувати однозначно не буде, ну хоча б будь-який притомний юрист. Так, да? Тому що це де-факто, знаєте, можна будь-яке майно забирати тільки через за підозру. Тут я можу лише додати, що цей законопроект, в тому числі, готували наші закордонні партнери. І законопроект був... Це хто? Хто сказав? Хто? Почекайте. Те, що говорить, що де закордонні партнери, це не означає, що в дійсності там відбувалося. Це говорив пан Рябошапка, голови адміністрації президента. Пане, це оціночне судження, в принципі, воно диспутивне, скажімо так. Скажімо так, пані Альоно, претензії до парламенту, це що? Це вже передвиборча гра чи... Це і передвиборча гра, і дещо виправдані претензії, тому що дійсно більшість цього парламенту на сьогодні займає деструктивну позицію, не звільняє тих міністрів, які були призначені колишнім президентом, ми втратили довіру і нашу, і народу, і суспільства. Але, знаєте, парламент – це не міфічна єдина істота, це не один організм. В парламенті є 420 чимось конкретних людей, різні політичні сили. Ну, я, наприклад, пишаюся, що всі мажоритарщики фракції «Батьківщина», до якої я належу, проголосували за скасування мажоритарки. А це не просто мажоритарщикам зробити, погодьтеся. І я пишаюся, що фракція «Батьківщина» системно 4 роки вимагала звільнення там того ж пана Клімкіна або голови СБУ і проголосувала за звільнення голови СБУ, пана Клімкіна, міністра оборони та інших посадовців. І ми будемо робити те, що ми робили, і залишатися принциповими. Тут нічого не змінилося ні до президентських виборів, ні після. Але, на жаль, ми у великій меншості. Більшість дійсно тримається за стільчик, і це виглядає ганебно. Зрозуміло. Дякую вам за ці відповіді. Альона Шкрум та Тарас Загородні були гостями моєї програми. До наступних зустрічей. Ми продовжуємо подробиці тижня, і ось про що поговоримо далі у програмі. Потрясти товстосумів. Кого налякав законопроект про незаконні активи? І скільки мільярдів він може принести у бюджет у разі ухвалення? Донор трудових ресурсів. Як Європа викачує з України робочу силу? І хто працюватиме у нас у найближчому майбутньому? Початок життя за ґратами. У яких умовах ростуть діти, народжені у в'язницях, і яка доля на них чекає? Ще одна гучна законотворча ініціатива від президента, яку депутати не захотіли навіть у роботу взяти, про повернення до Кримінального кодексу статті про незаконне збагачення. Причому, окрім звичного покарання тюрмою, нова влада пропонує особливий порядок конфіскації активів, який дозволить забрати у чиновників і те майно, яке вони незаконно набули в попередні роки. Як це може запрацювати та чи взагалі здатне запрацювати, розбиралася Інна Томіна. Люди, які вміють майстерно перетворювати бюджетні гривні на маєтки, яхти і автопарки, і люди, які вміють перетворювати кримінальні справи на мильні бульбашки. В Україні вони співіснують у дивовижному балансі, поки всі дивляться видовищне реаліті-шоу. Полювання на гелікоптерах, на нечесних податківців. Перегони зі стріляниною в маєтку одіозного судді. Положіть оружие в карту! Случай невиконання! Акуратно! Затримання в прямому ефірі. Арестували. І предсмертні мандри головного фіскала між лікарнею та судом. Ну, було зовсім погано. А на додачу – шпигунський детектив з корупційно-бурштиновим відблиском. Усе це як кадри з антикорупційного реаліті-шоу залишилося хіба в новинних архівах без жодного вироку. Після скандального скасування статті про незаконне збагачення все нажите непосильною хабарницькою працею цілком законне. А НАБУ довелося поховати майже 70 справ, де фігурували топ-чиновники. Це, звісно, викликало обурення і в українських активістів, і міжнародних кредиторів. Тож команда нового президента запропонувала свій варіант боротьби з корупціонерами. Законопроект подали депутатам. Він принципово відрізняється від всіх інших проєктів, які є сьогодні в парламенті. По-перше, він передбачає зовсім інший підхід. Не лише кримінальну відповідальність, а й можливість конфіскації чи стягнення в дохід держави так званих необґрунтованих
активів. Ба більше, норма дає можливість покарати не лише тих, хто попадеться після її ухвалення, а й колишніх фігурантів. Хабарника можуть притягнути до відповідальності навіть без рішення суду. Все залежить від його апетитів. Якщо розмір активів незаконного збагачення там на майже на 11,5 мільйонів перевищуватиме дохід, який отримував чиновник в законний спосіб, так? Тоді він буде нести кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Якщо цей розмір менше, там майже від 1 мільйона гривень до 11, то працівники НАБУ разом з прокурорами будуть застосовувати цю цивільну процедуру. Цивільна процедура дає змогу стягувати награбовані активи в дохід держави. А в разі кримінальної відповідальності корупціонерам загрожуватиме від 5 до 10 років за ґратами. Я думаю, що там і справи Труханова, і справи Насірова. Тобто там часовий період – це 3 роки до прийняття цього закону. Тобто все, що там було по незаконному збагаченню, починаючи з 2016 року по теперішній період, в разі, якщо зараз проголосують цей закон, можна буде конфісковувати бюджет через процедуру цивільної конфіскації. Та депутати від таких перспектив не в захваті. На жаль, вони хочуть використовувати, щоб конфіскація була бути можливою без вироку суду. Це дасть можливості всім корупціонерам або тим людям, які попадуть під це рішення, звертатися до ЄСПЛ і отримувати рішення в свій бік. Тут проблема якби політична в цьому, чи захоче Верховна Рада цей механізм приймати і затверджувати, оскільки власне, зрозуміло, що дуже багато народних депутатів були суб'єктами незаконного збагачення. Фактично, такі депутати є в кожній фракції парламенту. На Банковій тим часом поведінкою депутатів, які ще й не думають братися за законопроект про незаконне збагачення, обурюються. Ця редакція, яка була відпрацьована, вона була також і схвалена експертами Міжнародного валютного фонду і Світового банку. Це означає, що те, що зробив сьогодні парламент, є політично безвідповідальним. І це свого роду помста не лише президентові Зеленському, а в першу чергу українцям, які вимагають справедливості, вимагають покарання для корупціонерів, а також і свого роду зневажливий крок до тих міжнародних інституцій, які допомагають Україні у боротьбі проти корупції. А ще у президента заговорили про повторну спробу повернути статтю у Кримінальний кодекс. Щоправда, вже восени з іншим складом ради. А поки що зосередяться на повноцінному запуску антикорупційного суду. Він за планом має взятися за топ-корупціонерів уже 5 вересня. Головне, аби доти приміщення для засідань знайшли. Приміщення таке підходяще, воно ще підшуковується. Наприклад, приміщення Печерського суду, яке було запропоноване антикорупційному суду, за висновками фахівців, воно не відповідає цим стандартам. Так, через маленькі приміщення, малесенькі зали судових засідань, коли судді розглядали справи часто фактично в своїх кабінетах, то в антикорупційний суд не зможе собі цього вже дозволити. Сприяти у вирішенні цих організаційних питань пообіцяв нині глава держави. Зеленський обговорив запуск Вищого антикорупційного суду з його керівництвом та головою Верховного суду. Інна Томіна, Дмитро Курченко, подробиці тижня, телеканал Інтер. Ну і про майбутнє цієї антикорупційної ініціативи давайте запитаємо у наших гостей. Олена Сотник, народний депутат від «Самопомочі», та Богдан Бондаренко, експерт з конституційного права, приймають участь у нашій програмі. Вітаю вас. Доброго вечора. Пані Олено, от як ви вважаєте, що буде з відповідальністю за незаконне збагачення? Чи поверне Верховна Рада відповідну статтю у Кримінальний кодекс? І який це буде законопроект? Можливо, від Зеленського? Неможливо від Зеленського. Можу сказати одразу з кулуарів всередині. Це тому, що законопроект поганий, чи тому, що тримаємо дулю у кармані і далі? Ні, я поясню, чому. Тому що, насправді, законопроект, який він пропонує зміни до Кримінального кодексу, вони прийнятні, абсолютно. Але в частині цивільної конфіскації це доля цього законопроекту буде така сама, як попередньої статті про незаконне збагачення, просто буде визнана неконституційним. Тому що, по великому рахунку, конфіскація – це один з способів санкцій в Кримінальному кодексі. А коли ти це вводиш в цивільний процес без вироку, то таким чином ти просто на себе, по-перше, накликаєш Європейський суд по правам людини. Дуже сумнівно, що такі рішення будуть витримувати його. А друге, я думаю, що Конституційний суд теж скаже своє слово. Якщо ж говорити, що буде прийнято в парламенті, я просто працювала якраз в цій робочій групі, де були і Європейські Союзи, і американці, і всі органи були залучені. Пам'ятаєте, оцей стопку 12 чи 13 законопроєктів. І в результаті ми напрацювали один
Він був включений в порядок денний зараз народними депутатами. Я боюся, що вони не читали. Тому що включили... Це не дивина для нашого парламенту. Ну, поясню, чому. Розкажіть, як людина, що читала. Так, ну, і навіть трошки долучалася, як то кажуть, в роботі. Він, там стаття набагато, скажімо так, жорсткіша, ніж була до цього. Тому що, фактично, якщо раніше мова йшла про безпосереднє незаконне збагачення самої посадової особи або наближених до нього близького кола осіб, тобто родини, то тепер ми включаємо третіх осіб, які могли водіїв, бути залучені. Знайомих, абсолютно, няньок, сиділок. Абсолютно, абсолютно точно. Причому розшифровуємо, що таке активи, як вони могли бути долучені, які схеми могли бути і так далі. І так а ви далі. Вірите, що в самому парламенті знайдеться аж 226 отаких от сміливців, які захочуть зробити харакірі всьому своєму ближньому оточенню? Ну, я розумію, що такі складні законопроекти, вони проводяться тільки, коли є якась, знаєте, політичний тиск. Право, це завжди в кінці каденції. Згадайте люстрацію. Хто б коли-небудь повірив, що люстрація буде прийнята? Ні. Але в кінці каденції вона була прийнята. Тому зрозуміло. Я думаю, що якраз перед виборами це В принципі так, щоб позагравати з виборцями. Пане Богдане, тут до вас питання як до конституціоналіста. Що потрібно зробити, щоб оцей, ну, можливо, він буде ухвалений, цей законопроект, да, не був знову скасований Конституційним судом, як було минулого разу. Яких помилок не потрібно допустити? Я вам однозначно не скажу, тому що позиція КСУ була сформована дуже-дуже широко. І тому навіть по деяким питанням законопроект, який розробила робоча група, він все одно підпадає під можливість його скасування по КСУ. І друге питання по Зеленському, там все-таки є ретроспективна дія кримінального закону, яка обтяжує, в принципі, ну, власне, створює санкції для тих осіб, які підпадають під дію цього закону, ну, там є питання. Я скажу, що, на мою думку, основна проблема полягає не в тому. Основна проблема полягає в тому, що народні депутати, в принципі, не визначили до кінця, що саме, які діяння вони криміналізують. Тому що незаконне збагачення, то є, власне, як усюди йде, то не є зовсім набуттям якихось активів власність. Тобто ми заганяємо себе в якісь, ну, в різних цих законопроектах, які були, в основному фігурує термін набуття або отримання, не при, ну, і далі вже поїхали по тексту. Так питання в тому, що не треба доводити момент набуття того якогось майна, яке підпадає під категорію незаконного збагачення. Криміналізовуватися має стан. Стан, який полягає в тому, що особа живе не по доходу. І фактично ідея полягає в існуванні двох статей. Недостовірне декларування і незаконне збагачення. Якщо ти задекларував доходи більше, ніж ти міг отримати державну службу, ну, тобто будь-який правомірно, ну, безумовно, так, ну, ми презюмуємо ж це, то, власне, це ти підпадаєш під недостовірне декларування. Якщо у тебе задекларовано все достовірно, але якимось чином трапляється так, що у тебе чеки, купівлю, всього іншого іде неправильно, то ти підпадаєш під незаконне збагачення. Тобто, просто головний треба висновок, посадити що, на виделку. Головний висновок, що не треба городити город, що можна все це зробити просто, була б політична воля. Я скажу, що насправді незаконне збагачення не також просто прописати. Це дійсно є велика проблема. З огляду на те, коли зустрічаються міжнародні організації, народні депутати, науковці. Я знаю, я не працював в цій групі, але знаю, як вона працювала, тому можу сказати, що це дійсно непросто. Питання перспектив цього парламенту і можливості ухвалення все-таки дуже відкриті. Тому що, незважаючи на те, що каденція закінчується, ну, цей парламент себе зараз зав'язав на виборчий кодекс. Якщо вибори 21 липня, то, власне, не факт, що встигають, тому що там дуже звучені. От, до речі, про виборів, тут у мене до вас теж питання, як до експерта з конституційного права. Зараз всі очікують рішення наступного тижня від Конституційного суду щодо указу президента про розпуск Верховної Ради. Як ви вважаєте, яким воно буде? Ну, я не буду Я говорю про букву закону. Зрозуміло, що, скоріше за все, воно буде політичним, і зараз є дуже багато груп впливу. Як ви вважаєте? Я кажу, що тут якраз в тому ти проблема, що букви закону немає, тут виключно Конституція і тлумачення різних людей, тому важко сказати. З огляду на ситуацію в Конституційному суді, вона, в принципі, міняється раз в два дні. Позиції конкретної немає. Яким воно буде, невідомо. Тобто ті, хто говорить, що зараз 50 на 50, це дуже смішно, тому що з 17 суддів 50 на 50 – це 9 на 8, а треба то 10 голосів. Ну, Тарас Загородній щойно сказав у цій студії так акуратніше – 60 на 40. Ну, власне, тут все це певною мірою лише або здогад,
здогади або певний інсайт, який може змінюватися дня на день. Відповісти на це питання важко. Але що ми маємо розуміти? Що навіть варіантів, якщо визнають конституційним або неконституційним, дуже багато. Тому що питання залишається по процесу, питання залишається, коли вони визнають. Моя думка, що це є неконституційним. У нас, на жаль, часу немає для пояснення того, але після 17 травня, після виходу Народного фронту з коаліції, цей процес розпочався 30 днів. Треба зафіксувати юридичний факт. Є обґрунтування, але це трошки довше. Зрозуміло. Пані Олено, якщо коротко, вам як здається, вибори нас чекають влітку чи восени? І чи правда, що зараз шалений просто тиск чиниться на суддів Конституційного суду, як від тих, хто бажає цих перевиборів, і від тих, хто хоче їх провести восени? Слухайте, Конституційний суд, в принципі, був створений як все ж таки більш заполітизований орган, і на нього завжди був тиск з різних боків, з різних політичних сил. Я теж про таке чула, звичайно, свідком не була. Я поставила десь 60-40, але на користь того, що вибори будуть влітку. Поясню чому. Я думаю, що Конституційний суд просто не візьме на себе повноту відповідальності за фактично відміну цих виборів. Скоріше за все, навіть якщо вони визнають неконституційним, в порядку виконання рішення вони пропишуть щось таке нейтральне, щоб виборчий процес або лежав на відповідальності там Центральної виборчої комісії, або президент би мав би визначатися. А президент, очевидно, не відійде від свого рішення. Останнє, можливо, наївне питання. Що буде з країною, якщо вибори будуть все ж таки восени? Як відбувається співпраця між гілками влади, ми зараз бачимо. Ніяк вона не відбувається. Це так? Правда. У нас просто повна блокада якихось там рішень і ініціатив президента. Що ми восени можемо? Це не завжди погано. Це не завжди погано, але вибачте, у нас попереду бюджетний процес, наприклад, так? Встигає. Кабмін у нас є, чи захоче затверджувати його. Тобто катаклізмів великих не передбачається, як ви вважаєте? Слухайте, я насправді думаю, що є два моменти, які мене турбують. По-перше, опалюваний сезон, і друге, перемовини з Міжнародним валютним фондом. Оці дві речі для мене є визначальними. А так, як вони сказали про те, що ми будемо розмовляти вже з новим урядом, то вибачте, якщо новий уряд у нас в лютому місяці, а всі виплати, до речі, по зовнішнім боргам у нас якраз десь в цей же період. На осінь, пік на осінь. От тут у нас може бути економічний колапс. Тому не завжди це погано, але мені здається, не в даній ситуації для України. Зрозуміло. Ну що, з прогнози почуті, подивимось, чи справдяться деякі з них уже наступного тижня. Я дякую вам за участь у нашій програмі. Олена Сотник та Богдан Бондаренко відповідали на мої питання. Ми продовжимо. Країни ЄС запрошують українців. Мільйони вже там працюють, а ще мільйони можуть іще виїхати. Та хто залишиться працювати в Україні? Поговоримо про це в наступній частині нашої програми. Дочекайтесь, будь ласка. Донор трудових ресурсів. Як Європа викачує з України робочу силу? І хто працюватиме у нас у найближчому майбутньому? Початок життя за ґратами. У яких умовах ростуть діти, народжені у в'язницях, і яка доля на них чекає? Машини, які знають нас краще за друзів та родичів. Користь чи загроза? Що принесе людству ера штучного інтелекту? Це подробиці тижня. Ми знову у прямому ефірі. Політичні сили, що братимуть участь у виборах, саме цими днями проводять з'їзди для презентації та затвердження списків. Приміром, сьогодні відбувся перший з'їзд партії Володимира Гройсмана «Українська стратегія». У першій п'ятірці списку сам глава уряду, міністр освіти Лілія Гриневич, міністр Кабінету міністрів Олександр Саєнко, перший заступник міністра інформполітики Еміне Джафарова та міністр культури Євген Нищук. І я прийняв рішення сформувати справжню команду української стратегії, пріоритетом якої буде реальність змін. Змін тих, які хочуть відчути люди. Фундаментом нашої держави, основою нашого успіху має бути сильна і розвинута економіка. Ми дещо в цьому питанні зробили. Ми перейшли від падіння до зростання, але цього зростання ще поки що є недостатньо. І знову ж таки, ми повертаємося до питання «Чому?». Тому що не всі рішення, які були правильними і вірними для країни, мали політичну підтримку тих, хто мав би їх ухвалювати. І тому наше завдання – забезпечити стабільність і забезпечити економічне зростання на рівні 5-7%. Це те зростання, яке відчують люди на власному житті. Готуються до виборів і в опозиції. Яким був з'їзд та хто потрапив до списку опозиційної платформи «За життя» – далі в сюжеті.
Мир, захист людей та відродження економіки – такі головні цілі оприлюднили учаснику з'їзду опозиційної платформи «За життя» в четвер. Дорогі друзі, я хочу, щоб ви всі запам'ятали цей день. Іменно сьогодні ми починаємо свій побідний поход в парламент України. Поход не для себе, поход для того, щоб виправити ту ситуацію, яка сьогодні в нашій країні. Поход, щоб принести мир. Нас все время пугають. Кто против нас? Так вот не думайте, кто против нас. Думайте, кто с нами. Вы с нами. Вы, миллионы людей, украинцев с нами. И буквально четыре вещи я хочу сказать и для вас, и для тех миллионов украинцев, которые видят нас на экране. Мы объединялись заради миру. Мы зупиним тарифный геноцид. Мы встановим мир на Донбассе. С нами миллионы украинцев. Победа буде за нами! Голова політради Віктор Медведчук нагадав, що в січні на з'їзді партії ухвалили план-концепцію врегулювання кризи на Донбасі, який сьогодні вже втілюється в життя. Ми зобов'язані реалізувати цей мирний план. І цей мирний план буде залежати в тому числі і від того, яким составом і в якому кількості ми прийдемо в парламент, отримавши довір'я наших громадян. Ми повинні змінити радикальным образом экономический курс нашей страны. Мы должны пересмотреть кабальные условия, которые повлекли и опустили нашу экономику и социальную сферу ниже плинтуса. Условия договора о зоне свободной торговли с ЕС. Условия вступления Украины в Всемирную организацию торговли. Мы должны восстановить отношения с Россией и странами СНГ. Мы должны сделать экономику страны, которая бы служила мостом между Западом и Востоком. Это главная задача в вопросах экономики и социальной сферы. Заявили на з'їзді і про те, що мають свого претендента на прем'єрське крісло. Ми зібралися сьогодні на цей з'їзд, щоб ще раз сказати Україні о том, що ми об'єднались ради мира. Ми об'єднались ради процветания и развития нашей любимой Украины. Уже через очень короткое время Украина будет избирать новый парламент. Но одновременно с парламентом, по действующей конституции, Украина будет выбирать и новое правительство, и нового премьер-министра. Отличие нашей команды от других в том, что у нас есть такой будущий прем'єр-міністр. Це Юрій Бойко. Він знає, що потрібно робити і як потрібно робити. Він пройшов нелегку вибирательну кампанію. Він прожив складну і содержательну життя. Він знає і вміє працювати. З ним разом на вибори йде огромна команда, наша команда опозиційної платформи «За життя». Програма партії, за словами її засновника Юрія Бойко, проста і зрозуміла – мир, партнерство та безпека. Ми повернемо мир на Донбас. Україна виконає Мінські угоди. Донбас отримає автономний статус у складі України. Приймемо закон про амністію, про вибори та закон про вільну економічну зону на Донбасі. Ми створимо правову демократичну державу. Приймемо закон про всеукраїнські та місцеві референдуми за народною ініціативою. Відмінимо всі антиконституційні закони про мову, освіту, перейменування церкви. Ми знаємо, як відродити економіку. В основі роботи майбутнього уряду – політика економічного прагматизму. Україна стане сучасною індустріальною державою з конкурентною промисловістю, високими стандартами соціальним і рівнем життя громадян. Ми з вами зупинимо тарифний геноцид.
Ми знизимо тарифи на газ для населення максимум до 4 тисяч гривень за 1000 кубів. Друзі, з нами мільйони українців. Ми об'єдналися за мир Україні. Ми об'єдналися заради життя. І я думаю, що ваші аплодисменти будуть голосуванням за нашу програму. Так? За мир! Також на з'їзді назвали першу десятку кандидатів у депутати. До списку увійшли Юрій Бойко, Вадим Рабінович, Віктор Медведчук, Наталія Королевська, Сергій Льовочкін, Нестор Шуфрич, Василь Німченко, Сергій Ларін, Сергій Дунаєв і Тарас Козак. Саме вони й поведуть поліцилу в парламент. Костянтин Редін, В'ячеслав Никифоров, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Несподіване рішення від «Слуги народу». Вони перенесли свій з'їзд на один день з цієї суботи на неділю. Кажуть, що не встигають опрацювати всі анкети людей, які захотіли балотуватися під брендом партії президента. Тому потрібно ще трохи часу. Ну що ж, побачимо, кого оберуть у список після перевірки. Свій перший закордонний візит як президент Володимир Зеленський здійснив до столиці Євросоюзу. Звісно, це символічний вибір, що має засвідчити незмінність зовнішнього напрямку. Проте, не тільки символічним був цей візит, і не лише, власне, європейським. Зеленському вдалося поговорити і з впливовими представниками адміністрації США. Як усе було, знає Олена Абрамович. Перший закордонний візит новообраного президента. Володимир Зеленський разом із дружиною вирушив у столицю Об'єднаної Європи. І першим у Брюсселі новообраного українського президента прийняв добрий та нормальний дядько. Саме так. Сам Володимир Зеленський уже після зустрічі назвав найважливішого європейського посадовця – очільника Єврокомісії Жан-Клода Юнкера. Той у звичній для себе манері дружно обіймав та плескав по плечу Володимира Зеленського. Ви сумуєте за Порошенком, вашим другом? У мене є новий, я кращий. Ось це, власне, все, що встигли спитати у них журналісти. Під час дводенного візиту часу на спілкування з пресою спершу не передбачили. Та після того, як кілька західних ЗМІ цим обурилися, два запитання у НАТО таки дозволили. Найбільше медіа цікавили перспективи членства України в Альянсі. Як ми далеко від цього залежить не тільки від України, але ми будемо робити все, щоб наблизити цей час, тому що НАТО – це перш за все безпека, безпека країни і певний рівень підготовки військових і умови українських військових. Схоже, це питання цікавило і генсека Альянсу. Єнс Столтенберг несподівано вирішив нагадати умови приєднання. Важливо, що лише сама держава ухвалює рішення, чи хоче приєднатися до НАТО. А 29 країн-членів вирішують, коли ця країна готова до цього. Жодна інша країна не може втручатися чи ветувати цей процес. Володимир Зеленський під час виступу дотримувався риторики, яка лунала від українських представників і раніше. А наступного ранку в інтерв'ю журналісту Радіо Свобода верхи на велотренажері знову заговорив про референдум. Ми інформаційно повинні розповісти кожному українцю, що таке НАТО, що це не так страшно. І коли українці будуть всі готові, ми обов'язково винесемо це питання на референдум, і Україна обов'язково буде в НАТО. Референдум, з одного боку, прояв прямої демократії, з іншого – доволі ризикований шлях. Це добре розуміють у Брюсселі. Особливо після страждань із Брекзітом та проблемного референдуму щодо угоди про асоціацію з Україною. Та й в самій Україні ще немає закону про референдум. Позитивніші відгуки викликала розмова Зеленського з польським колегою Анджеєм Дудою. Окремо хочу наголосити, що я налаштований на сприйняття процесу примирення і недопущення домінування тематики складних періодів історії українсько-польських взаємин на порядку денному стратегічного партнерства між Україною та Республіка Польща. Сварки через історію сусідські відносини добряче зіпсували. Петра Порошенка не кликали до Варшави кілька років поспіль. Зеленського Дуда запросив одразу. Я вірю, що президентська група експертів, яка була створена президентами Польщі та України, могла б зустрітися і активно вирішувати проблеми в наших двосторонніх відносинах і відновити дух правди. Ми сподіваємося на примирення і активну співпрацю.
Зустрівся Зеленський ще з одним впливовим поляком – президентом Європейської ради Дональдом Туском. Після зустрічі український президент подякував за прийом, ще раз запевнив в європейських прагненнях України та наполіг на санкціях проти Росії. Закликав до подальшої консолідації міжнародних зусиль та посилення санкційного тиску з тим, щоб повернути мир в Україну. І це моя головна місія як кожного українця, громадянина України. До речі, у НАТО президент виступав, читаючи промову англійською. А на короткому відео від прес-служби Ради ЄС, де знято початок зустрічі з Туском, чутно, що йому допомагає перекладач. Welcome. В будь-якому разі вітаємо в Брюсселі. Проте неприємний момент цієї промови не лише труднощі перекладу, а плагіат. Прес-служба президента опублікувала цитату, яку Зеленський озвучив на зустрічі з Туском. І як виявилося, що слова «Україна в ЄС – це смерть російського імперського проєкту» тиждень тому виголошував Порошенко на з'їзді своєї партії. Україна в Європі – це смерть російського імперського проєкту. Ба більше, потужний удар по російському авторитаризму – це шлях до демократичних змін в Росії, на всьому пострадянському просторі. В адміністрації президента назвали це диверсією та ініціювали службове розслідування. Мовляв, працівники МЗС, які готували тези для брифінгу Зеленського, паралельно працювали на Порошенка. На цьому неприємні пригоди президента під час першого візиту до Брюсселя закінчуються. Були і приємні сюрпризи. Володимир Зеленський випадково познайомився з грузинським прем'єром Мамукою Бахтадзе. Вони оселилися в одному готелі. А ще український президент потрапив на прийом від американського посольства з нагоди Дня Незалежності. Там за вечерею сидів і розмовляв із зятем Дональда Трампа і за сумісництвом його старшим радником Джаредом Кушнером. Тож візит насправді видався насиченим. Петро Порошенко у такій ситуації міг би сказати, що це був міні-саміт. Та тут головне не сплагіатити. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков, Євгеній Камінський. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер». А країни ЄС радо запрошують до себе українців. Мільйони вже там працюють. Ще мільйони можуть виїхати. До вже традиційних напрямків міграції на кшталт Польщі або Італії додаються ще й такі держави, як Німеччина. Та хто ж залишиться працювати в Україні? Олена Зоріна продовжить цю тему. Із заходу, центру і сходу. Зараз українці їдуть абсолютно з усіх куточків України, не говорячи про західну. Є люди, які навіть з Києва їдуть зараз на роботу. Усі на заробітки за кордон. Виїжджають чоловіки на будівельні роботи, жінки – доглядальниці. Це єдиний спосіб заробити джерело грошей. Це звичайне буковинське село Рукшин. Половина жителів на заробітках у Польщі, Чехії, Італії, Литві та Росії. Бо роботи в рідному селі немає. Діти залишаються з дідусями, з бабусями, або там тільки з татом, або тільки з мамою. Чоловік Діани вже 3 роки працює далекобійником у Польщі, щоб прогодувати сім'ю з 2 дітьми та заробити собі на лікування. Змушений працювати понаднормово. Буває так, що і на півроку його немає вдома, може бути 3 місяці, потім може назад їхати. Самим тяжко, так щоб це. Ну, але що зробити? Тут немає де. Молодший брат Діани теж на заробітках, а от односелець Роман нещодавно повернувся. Хлопець у минулому військовий контрактник. Повоювавши 3 роки на передовій, майже одразу вирушив на будівництво у Польщу. Умови праці, каже, важкі. Роботодавець понад нормові години оплачувати відмовлявся. 10 годин ми працювали, це кожного дня. Бувало, що і надгодини були так, що ми працювали, по 12 годин, по 13. Допустимо, стіну розібрати, то це все було без масків, без всякого захисту для легенів. І по 5 годин так було, що ми всередині навіть не виходили звідти. Та вибору в Романа не було, бо на батьківщині так би й сидів без роботи і без грошей. І це типова картина для українських сіл і навіть міст. Тим паче зараз. Уявіть, вакансій за кордоном більше, ніж охочих працювати. Високий сезон, кажуть рекрутери. Зарплати набагато вищі, ніж в Україні. Від 700 євро на місяць. Є дуже багато пропозицій на ринку в багатьох сферах діяльності. Починаючи від промислових підприємств і закінчуючи сільськогосподарськими якимись роботами, наприклад, збір полуниці, сумиці.
Європа дедалі ширше відчиняє двері для наших заробітчан. Цього тижня Чехія вдвічі збільшила квоти на робочі візи для українців. Із 20 до 40 тисяч. На черзі Німеччина, яка хоче спростити працевлаштування іноземцям не з Євросоюзу. І це вже не просто наміри, а плани на наступний рік. На листопад 2018-го в Німеччині вільних робочих місць було майже 1,5 мільйона. І це говорить про те, що ця країна, це велика, потужна держава, вона може залучити дуже велику кількість українців, які зараз, до речі, знаходяться і в Чехії, і в Польщі, і в Росії. Скільки людей ще поїде, знаєте, ніхто не може сказати. У кожного є один або два родичі або знайомих, які ще хочуть поїхати, які, точніше, також хочуть поїхати за кордон працювати. Тому, якщо ми говоримо, що, наприклад, за кордоном працює там 7 мільйонів українців, так, можливо, 10 мільйонів, то це означає, що бажаючих ще стільки ж або, можливо, в два рази більше. Такі заяви і дії європейських країн – справжній виклик для України. Адже мінімальна заробітна плата у нас зараз приблизно 140 євро. У тій самій Німеччині – 10 вища. Починатимуть з Польщі. А ті, хто вже призвичаїлися до Польщі, зрозуміли, що можуть жити в чужій країні, можливо, будуть рухатися далі. Бажаючих працювати в тій же Чехії набагато більше. Це будівельники, це зварювальники, це водії, це лікарі. Ми опинимось в країні, в яку ніхто не буде інвестувати грошей, бо який сенс, якщо тут немає робочих рук? Дефіцит робочих рук Україна відчуває вже зараз. Дедалі менше охочих працювати на будівництві, в лікарнях чи сфері обслуговування. Теоретично це можна відкрити ринок праці в Україні для іноземців, але ж, розумієте, немає для кого відкривати, бо у нас в країні саме низька заробітна плата. Так? Немає бажаючих їхати в Україну. До того ж, і оформлювати іноземців офіційно в Україні невигідно. Таке законодавство. Чітко прописано, що якщо український роботодавець хоче залучити іноземця на роботу, він повинен йому сплачувати мінімальну заробітну плату не менш, аніж 10 мінімальних заробітних плат. Тобто ви берете на будівництво, звичайно, підсобника і повинні йому платити мінімально 42 тисячі гривень. Це той рівень заробітних плат, який не сплачується українцям. Мінус 3 мільйони українців за 10 років. Саме стільки людей, за підрахунками соціологів, можуть залишити Україну, якщо держава не почне зацікавлювати їх на батьківщині. Чемодан, вокзал, столиця. У Києві гроші хоч і водяться, однак навіть для провінціалів він вже не такий цікавий, як робота за кордоном. Шлях трудового мігранта абсолютно нелегкий. Часто неофіційне оформлення, більш ніж 12-годинний робочий день і можливий обман. Та це не зупиняє людей. Нині кожен восьмий українець працює за кордоном, а за рік-два, якщо так піде і надалі, ця цифра може значно збільшитися. Олена Зоріна, Ольга Паламарюк, Оксана Сергієнко, Сергій Килимник та Ігор Ріга. Подробиці тижня – телеканал «Інтер». Юрій Бойко та Віктор Медведчук побували сьогодні в російському Санкт-Петербурзі. На майданчику економічного форуму, що саме зараз проходить у місті, зустрілися з главою «Газпрому» Олексієм Міллером. Тема переговорів – постачання газу до України. Політики наголошують, прямий контракт може здешевити газ на чверть, а також стати основою для нової угоди про транзит територією України. Наш сегодняшний приезд – это требование от власти уже сегодняшней, господина Зеленского и его команды, не просто обратить внимание, а сделать все для того, чтобы договора о прямых поставках российского газа, которые намного дешевле с учетом скидки, о которой говорил сегодня Алексей Борисович Миллер, и о котором говорили председатель правительства и президент Российской Федерации, были заключены, потому что от этого будет снижение цены жилищно-коммунальных тарифов, и мы сегодня продолжили переговоры по вопросу обеспечения транзита и создания газотранспортного консорциума. Вот главные задачи, которые сегодня обсуждались. Нам придется пройти еще несколько раундов переговоров для того, чтобы выйти на простую, понятную и удобную, комфортную для людей модель. Это относительно дешевый газ, конкурентоспособная продукция, гарантии транзита газа нашей территории, а это платежи у бюджета, рабочие места. Но очень хорошо то, что мы в процессе сегодняшней дискуссии мы продвинулись дальше. Мы понимаем, каким образом это разрешить, какие нужно пройти этапы,
какие нужны решения от обоих сторон. И я убежден, что после парламентских выборов, а у нас осталось мало времени, мы эти вопросы решим и обеспечим стабильную, возрастающую поставку газа в нашу страну. Уперше за тривалий час новини з переговорів у Мінську повідомляли зі словом «оптимізм», проте лише в офіційних джерелах. А от загалом в інформаційному просторі запанувала зрада. Мовляв, Україна готується припинити вогонь, тобто не відповідати на обстріли бойовиків, та скасувати економічну блокаду ОРДЛО. До того ж, в односторонньому порядку. Через добу з'явилося спростування, нібито все це було вирване з контексту. Якщо й говорили про тишу на фронті, то з обох сторін. Якщо й буде дозволена торгівля з підприємствами на окупованій території, то лише після того, як ці підприємства повернуться в юридичне поле України. Але скандал ще посилився, коли на сайті президента з'явилася реакція на обстріли, які тривають на Донбасі. Цієї ночі від вогню бойовиків загинули двоє наших бійців, восьмеро зазнали поранень. І від імені президента були опубліковані такі слова. Тут я краще процитую. Кричуще порушення Мінських угод. Застосування артилерії свідчить щонайменше про часткову втрату управління та контролю над найманцями. Ми сподіваємося, що російська сторона відновить контроль над цими підрозділами. Кінець цитати. Можливо, мовою мінського процесу це звучить і нормально, з огляду на те, що на законодавчому рівні присутність Росії на Донбасі називається саме ефективним контролем. Але в суспільстві така лексика викликає обурення. От, наприклад, реакція нардепа та лідера нацкорпусу Андрія Білецького. Що стосується заяв Зеленського, ну самі найкраще для того, щоб Зеленський перестав робити такі заяви, приїхати на похорон солдата і вирити одну солдатську могилу. Відчути, що насправді стоїть за от цима, за таким легким, що значить Росія повинна взяти контроль над сепаратистами. А хіба насправді ми не воюємо за те, щоб Росія перестала тримати контроль над сепаратистами і українськими територіями. Це неможлива історія. Говорити можна з позиції сильного. Можна говорити з позиції людини, яка має за собою силу. Говорити з позиції слабкого, який постійно терпить і так далі, то це єдине, що ти можеш досягти. Це спочатку позору, потім війни, а потім і капітуляція. Тож, аби не провокувати суспільство, потрібно хоча б стежити, які саме заяви потрапляють до публічного простору від імені президента. Отже, чи справді на переговорах у Мінську можливий інший результат, ніж той, що ми бачили в попередні роки? Давайте поговоримо про це з Вадимом Карасьовим, людиною, яка добре знається на міжнародних справах та політиці. Пане Вадиме, я, як завжди, радий вас бачити. Дякую, що знайшли час. Доброго вечора. Як ви оцінюєте новини з Мінська? Чи погоджуєтесь з тим, що можна відчувати оптимізм щодо цих переговорів, чи ще зарано? Ну, такий стриманий, обмежений, відносний, але все-таки оптимізм. Ну, по-перше, все ж таки настрій, атмосфера трошки інша, так, аніж була на попередніх засіданнях Мінської контактної групи. По-друге, це повернення Леоніда Даниловича Кучми як основного переговірника в рамках Мінської контактної групи. Він би не повертався, якщо б у нього не були домовленості з нинішнім президентом, що все ж таки є настрій на те, щоб зрушити, як мінімум, зрушити з місця Мінський процес. Це дуже важливо. Ну і третє, долучення Лутковської, так, екс-обудсмена України до гуманітарної групи. Ну і заяви про те, що можна все ж таки починати перемир'я, починати вогонь припиняти і вирішувати гуманітарні питання. Не тільки обмін полоненими, заручниками, але і відновлення виплати пенсій, а також вирішення інших гуманітарних проблем. Як ви думаєте, чому передумав Кучма? Що ми могли пообіцяти? Ну, ще не так давно він заявив, він пішов фактично від минулого президента, так, з цієї переговорної групи, сказавши, що він просто втомився. Я думаю, що йому пообіцяли головне, якщо в двох словах, що це буде не імітація перемовин, а реальні справи. А це буде все ж таки налаштованість на результат. Ми не знаємо, чи буде результат, але налаштованість на результат – це половина результату. Ну, тут важливо розуміти налаштованість на результат з боку Російської Федерації. Як ви вважаєте, чи є там оця налаштованість на припинення вогню? І, можливо, якщо її недостатньо, що потрібно зробити, які важелі впливу можуть бути, щоб примусити, як захотіти? Налаштованість на результат там є, хоча б на їхніх умовах.
Так, але результат, але на їхні головне, щоб вони були прийнятні для нас. Так, ну, а це вже питання компромісу, так? Але, по-друге, все ж таки, виконання Мінських угод знімає санкції з Російської Федерації. Це дуже важливо для них з економічної точки зору. І взагалі може стимулювати розрядку напруги в відносинах Росії, Заходу, Європи. І по-третє, а Мінські угоди для них вигідні. Розумієте? Тому вони теж зацікавлені в тому, щоб Мінські угоди були реалізовані. Інша справа, що як їх тлумачити, так? Чи це в якому статусі повертається реінтеграція Донбасу, тобто повертається ця частина Донбасу в Україні. Вони хочуть, щоб це була федералізація, хоча Мінська угода цього немає. Так? Хтось говорить про автономізацію, хтось говорить про глибинну децентралізацію, але питання зараз не в словах, а хоча б повертати людей. Тому що реінтеграція починається з людей. Якщо ми створимо інші гуманітарні, вирішимо гуманітарні проблеми, починаємо виплачувати пенсії. А якщо виплачувати пенсії, потрібно відновлювати банківську систему. Далі, питання власності підприємств, які там залишилися і були фактично націоналізовані, коли була економічна блокада, так, введена в 2017 році. Знаєте, одна справа, коли людина працює, наприклад, на шахті, і ця шахта належить якомусь Курченку, то це одне. А коли вони знають, що ця шахта належить українському бізнесу, угу, так, то це інше відчуття. Зрозуміло. Дивіться, що ми зараз маємо. Багато новин, що транслюються із посиланням чи на адміністрацію президента, чи на самого президента Зеленського, вони почали викликати відчуття зради у суспільстві. Принаймні, отакі конфлікти, вони спалахують, так? Часто, на мою думку, це відбувається просто через недоречні формулювання. Що із цим робити, і чи може така ситуація перерости у гострий політичний конфлікт? Ну, я погоджуюсь, дійсно, є недоречні формулювання, але навіть якщо вони були доречні, то в ситуації неелектризованості суспільства, так, і відсутності компромісу всередині України, будь-яке правильне формулювання, воно буде таку відразу-зразу. Але якщо будуть парламентські вибори, буде інший склад парламенту, і там буде більше «Слуги народу», тобто політична сила, яка орієнтується на президента, чи фактично пропрезидентська більшість буде, то, знаєте, і атмосфера в суспільстві, в парламенті, а потім від суспільства, вона буде трошки інша, тому що депутати в нас же ходять на ефіри, вони меседжі відповідні транслюють від тих чи інших політичних сил. І якщо це буде склад парламенту, який буде орієнтуватися на мир, і там буде мало представників тих, хотів би далі радикалізувати суспільство, то я думаю, що і такої реакції зради буде, ну, як мінімум, набагато менше. Візит Зеленського до Брюсселю. Рівень зустрічі, як ви його оцінюєте, і чи побачили ви готовність Європи і далі нам допомагати у встановленні миру на Донбасі? Ну, наприклад, в четвер-п'ятницю минуло в Україні були міністри закордонних справ Франції і Німеччини. І після цього був призначений Леонід Данилович Кучма як Мінську контактну групу головним перемовником. Так? Це теж говорить про те, що і німці, і французи хочуть зрушити з місця Мінський процес і зацікавлені в результату. Що стосується візиту, ну я би сказав, це перший міжнародний візит, це не робочий навіть візит, не офіційний, тим більше не державний візит, це знайомчий візит. Сподобався новий президент, ну, своєю такою невимушеністю, знаєте, щирістю, так? Це дуже важливо в політиці для комунікації. Що стосується рівень зустрічі, ну, давайте, з одного боку, це була зустріч з генсеком НАТО. Ну, високий рівень. Високий. Інша справа, що очільники Єврокомісії і Європейської Ради, відповідно, Юнкер і Туск, вони покидають свої посади, там буде новий Європейський парламент, але це ж поки що робочий візит. Меседжі, до речі, які озвучував там наш новий президент, вони фактично старіші, тому що ще залишається і Міністерство закордонних справ, очільник Клімкін, і фактично багато хто з кадрів попереднього режиму залишається сьогодні на місцях. І з цим вимушений працювати президент. Але коли поміняється парламент, коли прийде перезагрузка влади, коли буде змінений міністр закордонних справ і так далі, тоді можна і коректувати меседжі, в тому числі в напрямку реалізації Мінських угод, щоб відчували, що Україна теж не імітує Мінський процес, а налаштована на серйозний результат. Я думаю, Європа, вона з полегшенням. Так, і тим більше такі гранди політичні, як Меркель і Макрон, які фактично, ну, вклали свій політичний капітал на реалізацію Мінських угод і закінчення війни на Донбасі. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Вадим Карасьов, дуже відомий політолог в Україні, відповідав на мої питання. Ми з вами продовжимо. 10 дітей з родини Сусляків сьогодні повернули вночі з Грузії до України. Їхню матір Юлію затримали, коли вона намагалася вивезти дітей до Абхазії. Перші повідомлення у ЗМІ щодо цієї історії просто шокують. Матір підозрюють у тому, що вона нібито готувалася продати малюків на органи. Чи правда це? Всі подробиці, які вдалося встановити на цей час у нашому сюжеті.
25 квітня цього року українку Юлію Сусляк затримують у лікарні Кутаїсі, бо тамтешня поліція підозрює жінку в торгівлі власними дітьми. За версією прокуратури Грузії, Юля торік вивезла з України 11 своїх дітей. Спочатку вони поїхали в Росію. Там одне маля загинуло, а цьогоріч жінка вже з 10 дітьми приїхала в Грузію. Її затримали на кордоні, бо в прикордонників викликала підозру одна цікава обставина. 7 з 10 дітей Юлії Сусляк народилися майже одночасно, протягом року, від сурогатних матерів. Жінці влаштували багатогодинний допит, після чого разом з дітьми доправили в лікарню. На цих кадрах із камери відеоспостереження лікарні дитина біжить за Юлією і падає. Та обертається, але не зважає. Йде далі. Таке ставлення теж збентежило правоохоронців. Вони впевнені, жінка хотіла перевезти 10 дітей у невизнану Абхазію, аби продати на органи. Тож матір відправили у слідчий ізолятор, а дітей розподілили у 2 прийомні грузинські сім'ї. Це абсурдне звинувачення, це на голову таке не натягнеш. Ви бачили, щоб батьки продавали дітей на органи? Ну, буває, що інформація проскакує, що там хтось, мама якась алкоголічка чи наркоманка, пробує продати. Ну, це благополучна сім'я, вони забезпечені. Це Іван Трофімченко, батько Юлії. У звинувачення дочки він, звісно, не вірить. Каже, його зять Юрій виїхав в Абхазію раніше, до товариша по бізнесу, орендував будинок і чекав на дружину та дітей. Коли дізнався про затримання, виїхати в Грузію не зміг, бо незаконно перетнув кордон із окупованою Абхазією. Натомість записав кілька відеозвернень. Грубо нарушаються права чоловіка. Я привез, передал на территорию Грузии адвокату все доказательства по каждому ребенку есть, начиная от кода беременности, продолжая выписками из роддома, медицинскими справками из роддомов. Дети растут с нами. У нас хорошая семья. Дети растут в любви, внимании, достатке. Правоохоронці Грузії негайно повідомили про затримання і свої підозри щодо Юлії Сусляк українським дипломатам. Реакція була блискавичною. Буквально за 2 сторони домовилися про повернення дітей в Україну. Грузинська сторона не очікувала, що так швидко приїде офіційна делегація з України і буде вимагати дітей. Тому ми так зненацька потрапили в цю ситуацію, і приїхав я в прокуратуру. І тут я хочу подякувати, миттєво спрацювало посольство, посол України в Грузії і консул, і надали МЗС, надали всі відповідні документи, переклади, буквально за ніч все було зроблено. У Грузію відправили президентський борт, і вже цієї ночі дітей привезли в Київ. Супроводжувала їх і бабуся. Проте малюків їй не віддали. Прокуратура дозволила забрати їх лише органам опіки. Ми боялися того, щоб бабусі контактували з дітьми, тому що прокуратурою було заявлено, що вони не дуже б хотіли, щоб діти влаштувалися в сім'ю родичів, тому що для них вони також підозрювані. Найстаршій дитині 11 років, дітям від сурогатних матерів – від 9 місяців до 2 років. Сім'я Сусляків родом із Хмельниччини, тож малюків відправили туди, займатимуться ними соцслужби. Тим часом їхня мати Юлія перебуватиме у слідчому ізоляторі в Грузії. Скільки – наразі невідомо. Стосовно мами, я думаю, найближчим часом щось буде вирішено, слідство триває. Її інтереси захищаються. Посольство України в Грузії теж робить все можливе, щоб забезпечити інтереси її і захист її прав. Слідство може тривати до 9 місяців. І якщо прокуратура доведе, що Юлія Сусляк справді хотіла продати дітей на органи, то їй загрожують до 15 років в'язниці. Ірина Розова, Дмитро Курченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Реальність схожа на фантастику. Розумні комп'ютери з пригодницьких романів та фільмів про майбутнє непомітно стають частиною нашого життя. Технології розвиваються так стрімко, що в знаменитому Стенфордському університеті навіть вирішили створити лабораторію штучного інтелекту. Вона має стати основним центром для досліджень і координувати роботу інших учених по всьому світу. Наш журналіст Дмитро Ановченко познайомився з її засновниками і розібрався, чого чекати у найближчому майбутньому.
Те, що раніше дивувало, тепер стає буденним і звичним. Ось у Парижі машина асистує хірургам. Добре, хоч людської подоби роботу не надали, щоб не лякати пацієнтів. Ось у тій же Франції роботів закупили для будинків для літніх людей. Виявилося, старенькі охочіше роблять зарядку, якщо поруч машина. Ось в Японії, де дорого тримати вдома тварин, вчені пропонують собаку електронну. Господарю вона радіє, на чужих гавкає неголосно, щоб сусідів не дратувати. Та все це машини, які запрограмовані на стандартні дії і не здатні мислити. Інша річ, коли роботів з'єднують із системою штучного інтелекту. Приміром, в Оксфорді представили механічну художницю. Малює машина, погодьтеся, непогано, і навіть зробила свій автопортрет, анфас із потилиці. За найближчі 10 років усе ще більше зміниться, якщо вже з'явилася можливість об'єднувати тіло робота і штучний інтелект. Скласти ці дві частини і отримуєш вибухонебезпечну суміш. Чому вибухонебезпечно? На цю тему знято безліч фільмів, та найкраще написав американський фантаст Айзек Азімов. Він першим став шукати відповіді. Які закони мають бути в основі? Як зробити, щоб розумна машина не повстала проти людини? Сучасні вчені теж про це думати почали. З нуля створити нові правила взаємодії зі штучним інтелектом. Умовно кажучи, всерйоз написати 5 законів, такі як у Айзека Азімова, і мають тут, у Стенфордському університеті, не зібрали найкращу не тільки в Америці, а й в усьому світі. Команду, що до дрібниць, знається на ситуації і на проблемі. Розробити правила й директиви – неймовірно амбітне завдання. Ми не можемо нікому нав'язувати, що робити, але водночас зобов'язані створити загальні настанови, зокрема і для приватних компаній. Знаєте, як їх критикують? Професор Атей – економіст світового рівня, і, здавалося б, штучний інтелект – не її сфера, але Сьюзен запросили долучитися до команди, оскільки вона досліджує, а як навчити машину прораховувати ймовірності. У світі стільки проблем, ти щоразу замислюєшся, а що було б, якби в цій ситуації вчинили інакше, зробили щось, чого ще не робили раніше, і поки комп'ютери ще не здатні це спрогнозувати. А що машини вже вміють? Дивимося в Стенфордській лабораторії робототехніки. Саме тут зрощують механічне тіло і віртуальний інтелект. З перших успіхів ось цей малюк. Здаємтеся, Джек-робот. Його навмисно зробили не схожим на людину і кумедним. Кожен предмет навколо Джек запам'ятовує і дає порядковий номер. Усі ці квадратики, які ви бачите, це він людей виявив. І всіх вас уже запам'ятав, але нам мало, щоб він лише розпізнавав картинки. Джека вчать ще й передбачати поведінку людей. Розробники розраховують, що ця модель згодом заполонить вулиці, супермаркети, аеропорти. Робот чудово маневрує між людьми, розглядає їх та шукає закономірності. Приміром, старий чоловік, який повільно йде, підозру нього не викличе, а от малюк, який опинився на вулиці сам, без батьків, або тип, що залишив сумку, з якої стирчать дроти, привід для занепокоєння. Штучний інтелект настільки цікавить Міністерство внутрішньої безпеки Сполучених Штатів, що силовики тут, у Силиконовій долині, створили свою дослідницьку лабораторію. Одне з завдань – навчити комп'ютер перевіряти ручний багаж авіапасажирів. І не просто сканувати предмети, а розуміти, що безпечно, а що ні. Як ми зрозуміємо, що машина не подумає, що ваш фен у багажі – це пістолет? Якщо вона помилково зніме тривогу, це ще більше затримає пасажирів, їхні сумки почнуть відкривати. І нам важливо, аби система сама вміла відокремлювати справжню загрозу від повсякденних дрібних речей. Вчені зі Стенфорда довели до ладу ще одну розробку, за яку будь-який суперагент віддав би все. Цей ангар – дослідницька лабораторія. Тут навчають штучний інтелект керувати машиною. І не просто виконувати команди водія чи орієнтуватися в потоці, це і Тесла вже робить. Комп'ютер має контролювати авто на складних поворотах і прораховувати наперед можливість аварії. Машини з автоматикою вже частина нашого життя, але поки що за кермом обов'язково людина. І ось це Рубікон – момент, коли машина поїде сама. Та поки існує 99 або 99,9% імовірності, що все буде добре, комп'ютеру все одно не дозволять кермувати самому. А от як отримати ці 100% надійності? Стенфордські тести ті 100% часто вже дають. На випробуваннях.
передати комп'ютер у керування авто, перекласти на нього побут і віддати контроль за здоров'ям. Розробки у Стенфорді настільки вражаючі, що розумієш, ще максимум 10 років і все це буде. От тільки науковці старої школи занепокоєні. Та ж професор Чернігівська, відео якої в соцмережах набирають мільйони переглядів, каже, штучний інтелект небезпечний. Як ми узнаємо про це, якщо, не дай Бог, ця штука дійсно получит самосознание, рефлексию. Это что это значит? Это значит, что у нее будут собственные планы, да, собственные мотивы, собственный план жизни на этой планете, и мы в него не входим. Я переказую ті слова керівникам Стенфордської лабораторії штучного інтелекту, найкращим фахівцям у світі. Варто сказати, що одна з директорів, Фей-Фей Лі, на хвилиночку для Гугла штучний інтелект створювала. Мене запевняють, побоювання Чернігівської марні. Скажу вам, ми дуже-дуже-дуже далекі від цього моменту. Технології набагато недосконаліші, ніж журналісти хотіли б вірити. Я не про вас кажу, звичайно ж. Розробки штучного інтелекту, який був би зовсім як людський, здійснюються. Але якщо хочете мою особисту думку, я поки що не хвилювався б щодо розуму в машини. Принаймні, найближчі 50, а то й 100 років. Хто буде правий? Навіть найкращі вчені поки що можуть дати лише прогнози. Та якщо штучний інтелект всупереч тим розрахункам все ж отримає свідомість, своїм творцям він точно про це не скаже. Зі Стенфордського університету в Каліфорнії, США, Дмитро Анопченко і Сергій Дубінін. Американське бюро телеканалу «Інтер». Продовжуємо подробиці тижня. Дякую, що дочекалися. Їхнє життя починається за колючим дротом, а продовжується в суворих реаліях волі. Діти тюрми, діти, яких привели на світ засуджені жінки і часто задля користі, щоб пом'якшити вирок чи полегшити собі перебування за ґратами. Як живуть ці малюки і чому перші роки життя проведені у в'язниці, для багатьох з них найкращі. Про народжених у неволі Феруза Бегматова далі. Ні в чому не винні, але у в'язниці. Вони ледь можуть зазирнути в наш світ, але погодилися показати свій. Помаши, Галя, привіт. Це діти, народжені за ґратами. Ти пам'ятаєш, як тебе мама рожала, доча? Так. Да. Моя доча, все пам'ятаю. Це Лілія, їй 29. Софію вона народжувала в окремій палаті із конвоєм на вході. Було хороше відношення, так може навіть краще ще к тим, які на свободі. Завагітніла Лілія у СІЗО. Так от відбувалося. Ну я давайте ми на це не будемо говорити. Потому что, ну, вы же понимаете, что произошло это все же неофициально. Он осужденный был, такой же, как и я. У в'язницю Лілія потрапила вже вдруге. Торговля наркотиками. Так от, щоб я торгувала, мені ні. Пошла просто, я наркоманка, пошла просто, укололась дівчинка і все, вона з відеокамерою була. До народження Софії вагітна Лілія сиділа в загальній будівлі цієї чернігівської колонії. Колонія – це для неодноразово засуджених жінок. Мінімум судимості – 2, максимальної судимості – 14. Кімнати на 5 або 11 людей у кожній і душ за розкладом. Кожна бригада, і вони йдуть раз в тиждень. А от для жінок, яким скоро народжувати, умови геть інші. Вони живуть в окремому приміщенні. Засуджені, у кожного є своє спальне місце, прикроватна тумбочка. Можете посмотреть, это секция мамочек. Сейчас у нас одна беременна, она находится, ее вывезли, вона должна родить. Після пологів матір із немовлям переводять сюди, у будинок дитини при Чернігівській колонії. Вона в своїй кімнаті одна. У неї окремий санузел, душова кабіна. Персоналу тут навіть більше, ніж самих вихованців. На зміні у нас йде 2 воспитателі, няня посуточна, медсестра посуточна, сестра-хозяйка. Прачка і я. 7 чоловік днем працюють. І 2 ночі. А дітей зараз лише 4. Хоча їхня кількість постійно змінюється. Тут разом із мамами живуть малюки до 3 років. У доволі непоганих умовах і в геть нетюремному режимі. Без обов'язкової трудової повинності. А відтак ці діти часто стають інструментами, за допомогою якого жінки полегшують собі тюремне життя. Дехто вагітні навмисно. Ті, які вже один раз відбували наказання, то до чого хочеш, я думаю, додумаються.
Особлива удача завагітніти до винесення вироку. Тоді є шанс отримати менший строк. І це враховує суд при призначенні покарання. А також, щоб мати можливість перші 3 роки відбуття покарання бути поряд із своєю дитиною. Навіщо? Це елементарно дозволяє жінці не збожеволіти. Лілії залишився ще рік в'язниці. Сонні тоді якраз виповниться 3, і вони разом поїдуть додому. Але так щастить не всім. Законодавчо визначено, що тільки до 3 років дитина може бути. І цей термін може бути подовжено до 4 років, якщо мати звільняється саме в цей період. Тому, щоб не відривати дитину від матері. Якщо не звільняється мати і за 4 роки, їх розлучають. Дитина направляється, звісно, в переважній більшості до родичів цієї матері. Якщо родичів немає або вони просто не хочуть забирати дитину, тоді малюк їде у дитбудинок. За мою здесь роботу мені одного дитину не віддали в дитячий дім. Така ж система діє і у більшості країн Європи. Там теж намагаються не розлучати дитину з матір'ю. А в деяких державах вагітні жінки можуть взагалі не потрапити за ґрати. Приміром, у Норвегії. Там жінці надають відстрочку до 9 місяців – час на початкове виховання дитини. Потім засуджену відправляють за ґрати, а малюку підшукують прийомну сім'ю. Поближче до в'язниці, аби мама могла бачитися із дитиною. Ці діти легко можуть потрапити у кримінальне угруповання, якщо їх виховуватимуть вулиці. По суті, їхнє майбутнє вже вирішене. Однак ми даємо їм останній шанс. Робимо все, щоб дитина не повторяла помилок матері. У США доля немовляти залежить від штату, в якому воно народилося. Та здебільшого після появи на світ дитину забирають в ув'язненої матері та віддають родичам. Сім'ї виділяють фінансову допомогу. Якщо ж рідних немає, відправляють у сиротинець. Проте у деяких штатах діти залишаються з матір'ю у в'язниці. Наприклад, в Огайо. Деяким жінкам така неволя подобається навіть більше, ніж свобода. Мені здається, у в'язниці легше бути матір'ю. На свободі тобі доводиться піклуватися про те, де дістати підгузки, чим за все заплатити, а тут все безплатно. Тут для ув'язнених навіть проводять уроки материнства. Щось схоже є і в нас. Жінок навчають куховарити, говорять з ними про виховання дітей, словом, соціалізують. Ось тут, у спеціальній кімнаті. В цьому приміщенні проводяться практичне заняття. Всі вони жінки, вони люблять готувати. Парадокс у тому, що саме тут, за ґратами, для більшості цих дітей минає їхній найбільш щасливий час, коли вони потрібні і про них турбуються, бо на волі для багатьох починається геть інше життя. Лілія поки мріє про сімейне щастя, що їх зустріне колишній засуджений батько Софії, який віднедавна став її офіційним чоловіком. Доченька, скажи, к нам папа приїде, зайчик? Да. От тільки вже кілька місяців від чоловіка жодної звістки. Я розумію, що у нього якась біда случилась, ну. І всім все одно, розумієте? Все одно, так, доча. Вже на волі кожній із цих жінок доведеться самі забезпечувати дитину. Вийти відсюди, з цих містів, я навіть не знаю, що мені робити, як мені робити. Вдома у мене 4 дітей. І у сестри 5. Я не знаю, що робити. Я дзвоню, вони мені кожен день. Я не знаю. Тяжело, звісно. Це Вероніка, вона сидить за крадіжки. Депутати, всі от... Ворують. А що ж нам говорити? Що нам говорити, як у кого сім'ї великі? Да, прямо у мене є, да. Я можу піти працювати. Малером, штукатуром, ще куди-то. Ну я ж не прокормлю таку сім'ю. Вона почала красти у 16 років. Ну, взагалі, у мене вже 3-я ходка. 10 років потеряних. Да. Діти, народжені в тюрмі, часто потрапляють у замкнене коло, звідки вирватися вкрай важко. Ті малюки часто знову повертаються сюди, за ґрати, але вже дорослими. І змінити це може одна людина – їхня матір. Фируза Бегматова, Оксана Гашева, Сергій М'ясоєдов, Даніель Косаковський. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». На цьому все. Дякую, що дивились «Подробиці тижня». Побачимось наступної п'ятниці.